Недотримання соціальної дистанції продавцями, натовпи покупців та ще й без масок. Держпродспоживслужба продовжує фіксувати порушення умов карантину на офіційних ринках Дніпропетровщини. Спеціалісти з санепідемнагляду щодня слідкують за дотриманням правил. Якщо на початку травня порушення спостерігалися на кожному другому ринку, то зараз ситуація покращилася. За вихідні 11 порушень, за минулу добу лише 2. Окрема проблема, кажуть фахівці, стихійні ринки. Контролювати дотримання правил карантину там фактично неможливо. Спільно з національною поліцією, з представниками, вдається її якби розігнати. На наступний день знову ж таки збираються люди і знову відбувається якби торгівля. Це знову ж таки були такі порушення і на ринках Дніпра, і в Нікополі, в Новомосковську.